Шановні друзі, свята вже минули, час братися до роботи, і після того, як ми пройшли їх без якихось заворушень, без якихось порушень чинного правопорядку, хотів би особисто подякувати міністру внутрішніх справ Арсену Авакову, подякувати новій патрульній поліції, бійцям Національної гвардії, всім правоохоронцям, які були залучені до того, що вони зберігали правопорядок в країні, те, що провокації Росії, які вони намагалися зробити, і 2 травня в Одесі, і 8-9 травня по всій країні, вони провалилися. І це ще раз нас запевняє в тому, що ті реформи, які були розпочаті і в поліції, і відновлення нашої армії, що ми зробили за останні 2 роки, і відновлення Національної гвардії, вони вже запрацювали. На моє особисте переконання, ці тривожні дні ми могли пройти лише завдячуючи титанічній роботі всієї країни, коли ми всі разом об'єдналися навколо ідеї, що ми повинні бути всі разом в безпеці.